Зараз у будинку культури активно тривають ремонтні роботи. Все тут буде зроблено за європейськими стандартами, каже голова Вільховецької ОТГ Михайло Цірик. Нові вікна, двері, дах, опалення, сучасне, енергоощадне. Ну, він уже майже 25 років не функціонує. Взагалі тільки в задньому приміщенні розміщена зараз мужична школа і бібліотека на першому поверсі. Але основні площі не задіяні. Тому рішенням ради було прийнято рішення в правій частині розмістити центр надання адміністративних послуг у фойє, де будуть ці надаватися послуги аж до виготовлення паспортів закордонних українських реєстрацій транспортних засобів. А в лівій частині такий центр дозвілля молоді, кінотеатр, концерт. Вкласти у реконструкцію планують до 1,5 мільйона гривень. Цього року освоїли вже 650 тисяч. Завдяки об'єднанню громада почала отримувати субвенції від держави на розвиток місцевої інфраструктури. Частину з цих коштів тут вирішили направити на будинок культури. Субвенцію отримали за сприяння народного депутата України Василя Патьовки. У нас є педагоги по цьому, танці вчать, хореограф є, а немає, не було приміщення, де цим займатися з дітьми. Вона ходила, знімала приміщення, а зараз вже буде можливість тут зробити цю танцювальну школу для дітей. За словами голови Вільховецької ОТГ, велику увагу в громаді приділяють і освітній галузі в цілому. Та й у школі в нас вікна поміняли, класи оформили, світло провели. Дуже гарне освітлення, діточки всі довольні. Ну, звичайно, бачимо покращення. Бачимо покращення у тому, що покращилася матеріально-технічна база, парти замінилися, комп'ютеризацію провели по школах. Крім того, ми отримали сьогодні субвенцію освітню, яку нам було недораховано педагогічним працівників. Це у сумі 4 мільйони 800 гривень. Ну, були трошки неправильно пораховані показники за 15-й рік. І це, про це знало Кабінет міністрів. Вони додатковий розподіл зробили і додали заробітну плату на листопад і грудень. Так що вони також і в цьому напрямку виконали свої обіцянки. Покращення після об'єднання місцеві помічають в інших сферах життя. Голова ОТГ каже, щоб визначити пріоритетні напрямки розвитку, у Вільховецькій громаді виробили стратегічний план. На території громади є і діє стратегія розвитку нашої громади до 25-го року. Ці стратегії все відображені. Це капітальні ремонти дошкільних, шкільних навчальних закладів, медзакладів, капітальний ремонт доріг, благоустрій, безпека громадян, це відеонагляд і так далі, встановлення знаків, розміток, благоустрій. Жодних затримок заробітних плат, покращення інфраструктури, розвиток медицини. І це все відбувається у нас, на Україні. Щоправда, лише на території окремих територіальних одиниць, завдяки впровадженню децентралізаційної реформи.